Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Знаковість дати та урочисті заходи у Дніпрі. Сьогодні тема нашої прес-конференції. Говорити про це будемо разом з нашими гостями. Директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, Музею пам'яті єврейського народу та Голокост Україні Ігор Щупак та керівниця освітніх проєктів Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА Ірина Піскарьова. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Добрий день. Взагалі почнемо з того, що 27 січня, чому саме ця дата, як усе починалося і чому взагалі в нацистській Німеччині почали з'являтися концтабори, будь ласка. 27 січня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили табір смерті Аушвіц-Біркенау, який знаходиться біля польського містечка Освенцим. До речі, це неправильно казати табір смерті Освенцим, тому що Освенцим – це місто, де живуть люди і досі там живуть, а найбільша, як то казали, фабрика смерті була побудована поблизу нього. Взагалі, 6 таборів смерті були розташовані на теренах окупованої Польщі, і найбільший з них – це комплекс Аушвіц-Біркенау. Там було знищено величезну кількість людей. За різними підрахунками, тільки євреїв там було знищено більше мільйона чоловік. І треба сказати, що жертвами нацистського геноциду були не тільки євреї. Тобто розпочали свою кампанію знищення нацисти з того, що вони вбивали польських патріотів, там знищували радянських військовополонених, серед них було чимало українців, там знищували ромів та інших так званих ворогів Рейху. І коли 27 січня побачили бійці Червоної армії те, що залишилося, а залишилося приміщення і дуже небагато в'язнів залишилося там живих, то це вразило людей. Ну, а потім, коли стали відомими факти того, як працювала та машина знищення в тому таборі смерті і в інших таборах, то це, очевидно, всіх вразило. І хочу тільки сказати, що здійснення Голокосту було різним в різних регіонах Європи, і якщо для Західної Європи характерно саме знищення євреїв в таборах смерті, то в Східній Європі і на більшості терен окупованої України, на території так званого Рейхського комісаріату України, відбувалися масові розстріли. У 2005 році Організація Об'єднаних Націй прийняла рішення про те, що цей день, 27 січня, треба відзначати як день пам'яті жертв Голокосту. І в 2011 році Верховна Рада України прийняла рішення, що цей день на державному рівні має відзначатися і в Україні. Хоча в нашій країні він відзначався в громадськими організаціями, активістами і представниками державних органів і раніше. І в цей день не тільки в Україні, в усіх практично країнах світу проходять і жалобні заходи, і конференції, семінари, де вивчають уроки Голокосту для того, щоб така страшна трагедія не повторилася з жодним народом на території жодної країни. Скажіть, будь ласка, якщо вивчати історію Голокосту, то от можна побачити, що, наприклад, 99% євреїв у Естонії було вбито, а така ж кількість 99% євреїв, наприклад, у Данії вижила. Як і така відмінність є у багатьох країнах? Ось з чим це пов'язано? Ну, по-перше, це дані абсолютно неточні. Справді є інформація про те, скільки загинуло євреїв в різних країнах і який процент від загальної кількості єврейської общини. Скажімо, в Естонії насправді загинуло менше євреїв, ніж в Литві і Латвії, в сусідніх країнах. Може когось здивувати, що, скажімо, на теренах Німеччини нацистської загинуло більше 160 тисяч євреїв, а, скажімо, в Угорщині більш як півмільйона,
а в Румунії більше 200 тисяч. Найбільша кількість загиблих – це на території Польщі. Близько 3 мільйонів євреїв, 6 мільйонів жертв Голокосту загинули на території Польщі. Там була найбільша єврейська громада в Європі. На території України, окупованої в сучасних її кордонах, загинуло близько 1,5 мільйона євреїв. Але те, чому так, а не інакше, ми про це говоримо і на конференціях, семінарах, і пишемо в своїх книжках. Скажімо, якщо це стосується вашого питання, в Естонії до нацистської окупації була організована національна культурна автономія для національних меншин, не тільки для євреїв, для інших меншин. І для того, щоб дотримуватися прав національних меншин, то потрібна була реєстрація. Власне, така реєстрація в демократичній Естонській республіці була організована, у тому числі реєстрація євреїв, і ці списки потрапили до рук нацистів, і вони, користуючись цими списками з прізвищами, адресами, контактами, повністю змогли практично більшу частину населення знищити. Що стосується ситуації в Данії, то ви знаєте, що, по-перше, відповідно до нацистської расової теорії, нацисти до датчан ставилися не так, скажімо, як до слов'ян, яких вважали напівлюдьми, а датчан вважали напіварійцями, і навряд чи можна сказати про м'якший режим окупації, але справді умови окупації в Данії для місцевого населення були легшими, ніж, наприклад, в Україні. Ну і крім того, датське суспільство, толерантне суспільство було налаштоване на рятування данців єврейського походження, так само, як в Голландії, рятування голландців єврейського походження. Саме такий історичний бекграунд вони пам'ятали, коли ще були переслідування за віру в середні віки, і ось така міжрасова, міжнаціональна толерантність була у цих країнах, і справді вдалося організувати цілу компанію рятування євреїв, здебільша за допомогою моряків, які перевозили на своїх човнах євреїв до нейтральної Швеції. Але з цим пов'язано дуже багато і важливих, і цікавих деталей. Якщо буде час, я про це розповім. Так, я пропоную перейти саме до заходів, які будуть відбуватися в Інституті вивчення Голокосту ТКУМА. Скажіть, будь ласка, що це буде? У нас сьогодні, ми можемо побачити на екрані, є така заставочка, ми потім трішечки пізніше передивимося мультфільм, який відзняли про Голокост, ви нам теж про нього більш детально розкажете. Що буде відбуватися, які заходи? Ну, по-перше, треба сказати про велику увагу суспільства і засобів масової інформації до цієї дати. Величезна кількість там телемостів, вебінарів, інтерв'ю, прес-конференцій присвячена цій даті, тому що особливо це вразливо для України. Ну, по-перше, тому що величезна кількість населення українського була знищена під час Другої світової війни і постраждала від цієї війни. А по-друге, і зараз триває війна в Україні, то українці знають, що це таке. Що це за біда, що це за гори. І треба сказати, що 27 січня безпосередньо ми традиційно проводимо в музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні церемонію пам'яті, в якій, ну, знов таки, традиційно беруть участь керівники єврейської громади міста і області, головний рабин Шмуель Камінецький і голова єврейської громади Зелік Брес. До нас завжди приходять представники дипломатичного корпусу Німеччини, і цього разу буде генеральний консул Федеративної Республіки Німеччини у Донецьку, офіс у Дніпрі, доктор Штефан Кайль. У нас будуть представники Українського інституту національної пам'яті Ігор Кочергін та інші його колеги. Будуть представники громадськості. Після того, після церемонії пам'яті, у нас відкривається всеукраїнський семінар вчителів історії, які проводять Міністерство освіти і науки України і наш інститут ТКУМА. І
Крім того, у нас ввечері, саме в цей день, 27 числа, ми проводимо черговий історичний вебінар ТКУМА, кожну другу і четверту середу місяця о 6 проводить такі вебінари. Цей вебінар буде присвячений Дню пам'яті жертв Голокосту. І особливістю цього вебінару буде те, що окрім наших колег, разом зі мною цей вебінар буде вести заступник директора Інституту ТКУМА доктор Єгор Врадій. Прийме участь, візьме участь і керівник освітніх проєктів музею Аушвіц-Біркенау у Польщі, пані Анна Станчик. Ми активно працюємо із польськими, німецькими, ізраїльськими, канадськими та іншими партнерами, і наші групи вчителів регулярно відвідують цей центр і проводять там семінари, беруть участь у семінарах. На жаль, через пандемію, звичайно, що офлайн програми в реалі, так би мовити, скасовано, ну, принаймні, до осені, і дуже важливо, що в цьому заході братимуть участь вчителі українських шкіл і учні, у тому числі учасники міжнародного конкурсу творчих робіт для учнів, студентів і вчителів «Уроки війни та Голокосту. Уроку толерантності». Це той конкурс, який щороку проводить Міністерство освіти і науки України і Український інститут вивчення Голокосту ТКУМА. І, власне, Ірина Піскарьова, керівник освітніх програм ТКУМИ, є координатор цього конкурсу, на який подаються неймовірно цікаві, незвичайні роботи, які висвітлюють оцю проблематику пам'яті про Голокост і уроки Голокосту, які важливими є для всіх. І Ірина готова розповісти про цей конкурс. Будь ласка. Дякую. Конкурс щороку проводиться наприкінці вересня, це не випадково, це дні пам'яті про трагедію Бабиного Яру. В конкурсі приймають участь вчителі, учні, студенти, аспіранти. Це конкурс творчих, науково-дослідницьких, пошукових робіт. Дуже важливо, що роботи, які надсилаються на конкурс, вони не складаються в архів. Вони з'являються на обкладинках наших видань, видань саме для вчителів, учнів, видань, в яких можна знайти цікаві методичні рекомендації щодо проведення заходів з історії Голокосту, видань щодо виховання культури пам'яті у нашої молоді. Якщо говорити про ту роботу, яка саме на заставці, це робота студентів Львівського поліграфічного коледжу. І дуже важливо, роботи, які подаються на конкурс, майже всі, вони мають відношення до конкретної людини, до конкретної родини. Історія родини, історія країни, саме так ми говоримо в нашому інституті, це важливо. З цих маленьких історій складається історія нашої країни. І саме в цьому мультиплікаційному фільмі історія родини Христини Хігер, львівської дівчинки, які, родина, яка була врятована у Львові, вони провели майже 2 роки у підземеллі Львова. І саме такою, саме так її побачили учні коледжу, якщо можна. Так, давайте буквально переглянемо. Thank you.
Буквально два роки тому ми були у музеї Полін у Польщі. Це музей історії польських євреїв, і саме демонстрація цього мультика вразила представників музею Полін. Вони запропонували надати цей мультик ще й самій Христині Хігер. Вона жива, вона проживає в Сполучених Штатах Америки. Наскільки нам відомо, мультик було передано цій дівчинці, авторці цієї книги «Дівчинка в зеленому светрі». Також, якщо говорити про конкурс, ми не можемо не сказати про те, що роботи науково-дослідницькі, пошукові, які є на конкурсі, вони стосуються не тільки теми Голокосту, вони стосуються інших тем, інших геноцидів. Ми говоримо про солідарність пам'яті, ми говоримо про те, що чужого болю не буває. Той двіз, який запропонував Ігор Якович, коли відкривали музей, і саме ми говоримо про трагедію кримсько-татарського народу, про трагедію вірменського народу, про Голодомор. І роботи саме на ці теми представлені на конкурсі. Дуже важливий момент. Ні в якому разі не втрачаємо потім зв'язок з вчителями, з учнями. Вони активні учасники в майбутньому наших проєктів, як всеукраїнських, так і міжнародних. Це Ізраїль, це Польща, це Німеччина, це Франція. Це теми, які стосуються, знову ж таки, не тільки історії Голокосту, але і інших геноцидів. Це важливо пам'ятати. Так, запитання, можливо, будуть? Так, якщо є що додати, ще, будь ласка, у нас трішечки часу залишилося, щоб підсумувати, скажімо так. Так, я хочу сказати, що конкурс, про який Ірина Піскарьова говорила, він триває, значить, і зараз вже подають роботи. І ще раз хочу підкреслити, що це абсолютно різні роботи. Це арт-інсталяції, це картини, це есеї літературні, вірші, це історичні дослідження, які роблять учні, звичайно, за допомогою вчителів, батьків. І те, що пані Ірина сказала, надзвичайно важливо, ми підкреслюємо, що історія родини є частиною історії народу. І дуже важливо на цій мікрофамільній історії, значить, показати те, які події торкалися всіх людей в ті часи, особливо в 20 столітті, чи це Голодомор, чи це Голокост, чи це подальші події. І ці роботи аналізує міжнародне журі, обирає найбільш вдалі роботи. І хочу ще раз сказати, що цього року, як казала пані Ірина, саме у вересні буде фінал конкурсу. Ми фінал будемо проводити в Києві наприкінці вересня в рамках тих заходів, які українська держава організовує в зв'язку з 80-ю річницею трагедії Бабиного Яру. Бабин Яр є таким же символом Голокосту, як Аушвіц-Біркенау. І дуже важливо показати те, що українська історія є складовою частиною всесвітньої європейської історії, а уроки цієї історії, вони важливі для нас сьогодні і в майбутньому. Дякую вам за нашу прес-конференцію. Дійсно, завжди, коли ви приходите, ми повторюємо таку от фразу, що чужого болю немає. Сподіваюсь, що наші глядачі з цим погоджуються. Сьогодні говорили про Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 27 січня буде ця дата. Про урочисті заходи, які пройдуть у Дніпрі, та про знаковість такої важливої дати говорили разом з директором Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні Ігор Щупак та керівниця освітніх проєктів Українського інститут вивчення Голокосту ТКУМА Ірина Піскарьова. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!